Утворення кластерних лікарень – одне із питань, яке обговорили сьогодні керівники громад області з міністрами. Спілкувалися з ними онлайн під час конгресу місцевих та регіональних влад, який відбувся у Тернополі. Кластерною лікарнею стане Теребовлянська, розповідає її директор Михайло Некеруй. Каже, їхній медзаклад отримає нове обладнання. Зокрема, ангіограф за 30 мільйонів гривень, для якого вже готують приміщення, та розвиватимуть нові напрямки надання меддопомоги. Всі знають, що таке стентування, так? От раніше в нас цього не було. Тепер ми будемо надавати от таку послугу, тобто стентування. І, відповідно, і нейрохірургічні оперативні втручання, і операції на судинах. Також у громаді планують створити реабілітаційний центр для українських військових, каже Михайло Некеруй. Такі центри та відділення мають створити при кожній кластерній лікарні, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. В області сформована спроможна мережа закладів охорони здоров'я. До неї ввійшли 2 надкластерних заклади, 3 надкластерних центри, 7 кластерних лікарень і 13 закладів загальних. 16 закладів не ввійшло. Аби отримати гроші на обладнання для відділень реабілітації від держави, керівники медзакладів мають можливість подати свої заявки до Міністерства охорони здоров'я. Про це під час конгресу розповіла заступниця міністра Марія Карчевич. На сьогодні міністерство спільно зі Світовим банком реалізує проект під назвою «Healing Ukraine». Це проект зміцнення системи охорони здоров'я. А на сьогодні МОЗ залучено на цей проект понад 100 мільйонів євро. Це є кошти позики Світового банку. Тож, якщо Тернопільська область є конкретні заклади, мають бажання, вони можуть також подати заявки. Чи зможе уряд розширити шляхи експорту сільгосппродукції? Таке питання поставив першому заступнику міністра аграрної політики голова Васильковецької громади Андрій Гайдаш. Чи передбачені урядом заходи щодо розширення логістичних шляхів експорту сільгосппродукції та запобігання зростанню логістичних коштів? Уряд виділив кошти для формування страхового фонду для того, щоб здешевити вартість страховки послуг. В цілому ми очікуємо, що цей експорт через море, він якраз спричинить підняття кінцевих цін для українських фермерів, і це вже буде відчутно суттєво, починаючи з грудня. Бюджети громад – ще одне питання, яке обговорили сьогодні під час конгресу. Голова Козівської громади Сергій Добалюк розповідає, їхній бюджет 2023 року становить 140 мільйонів гривень, із них 22 мільйони – це базова дотація, яку надавала держава. Наступного року громада цих грошей не отримає. Нині багатьом громадам просто по факту зрізали базові дотації. Ми розуміємо, що військове ПДФО нині вкрай важливе вилучення для, будемо говорити, щоб вони не були на місцях, а для того, щоб було на оборону. Не до кінця ми розуміємо, якою формою десь відштовхувалися для того, щоб десь базову дотацію, яка в нас була присутня 22 мільйони, вона повністю зрізана абсолютно. А це є нині, щоб ми розуміли, це є першозахищені статті, це є, будемо говорити, енергоносії. Доцент кафедри фінансів Західноукраїнського університету Богдан Маленяк розповідає, базову дотацію, передбачену для Тернопільської області на наступний рік, в порівнянні із попереднім, зменшили майже вдвічі. Базова дотація – це такий інструмент, який дає можливість центральній владі, державі вирівнювати спроможність громад. Тобто підтримувати ті громади, які отримують менше доходів, і навпаки, які отримують значно більше доходів, ніж інші, частину таких доходів вилучати до державного бюджету. В бюджеті наступного року цей обсяг базової дотації скорочується майже у 2 рази. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано зі зміною загальної картини в Україні. Якщо традиційно місцеві бюджети Тернопільщини вони виглядали значно біднішими порівняно з іншими бюджетами, Донецької області, Харківської області, Запорізької області, то ми знаємо, що ці регіони найбільш постраждали від воєнних дій. Їхня економіка значно постраждала відтак. Наші бюджети в цьому вирівнюванні не виглядають вже так надто погано порівняно з іншими бюджетами. Це перший конгрес місцевих та регіональних влад, який провели у Тернополі, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, такі форуми проводять у всіх областях України для взаємодії центральних органів влади та місцевих громад. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.